Починаємо. Ми розпочинаємо з чудової композиції від наших сьогоднішніх гостей. З цією людиною, яка знаходиться біля мене, познайомлю вас трішечки пізніше. Зараз ми будемо з вами слухати дуже класну композицію. Хлопці, вперед. Колись молодята мріях про кохання, посварила обох мати, виросло страждання. Довго плакала дівчина, та й стала водою. Сумував горем хлопчина, стоїть тепер хвою. Гей, ой, річка широченька, гей, ой, ти стоїть стройненько. Не зустрітись ти зі стисом, доленька гіркенька. Не зустрітись ти зі стисом, доленька гіркенька. В Закарпатті тече тиса, глибока, широка. Кличе тиса, що розмовляє.